Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі Радіо Марія, розпочинається програма «Школи християнського життя і евангелізації Святої Марії» з отцем Петром Куркевичем, якого я, Іваницький Сергій, надзвичайно радий вітати знову у прямому ефірі. Слава Ісусу Христу, Отче! Навіки слава, вітаю тебе, Сергію, вітаю вас всіх дорогеньких радіослухачів. Отже, завжди з цікавістю слідкуємо, де ви зараз знаходитесь, чим займаєтеся, на якому етапі зараз школа, засновником якої ви є. Повідайте, будь ласка, для нас цю інформацію. Я не можу тепер і не буду, поки іде повстання Розар'єве, уточняти, де я є, бо ведемо повстання. Ну ні, але так, давайте вже серйозно, ну то гляну я через вікно і мені здається, що я є в Красилові. Ну що ж, був я в Польщі, був я в Німеччині, де ведемо школи, був я також тут в Красилові, була школа гарненька, в Красилові відбувалися інші школи, здається, що ростемо в кількість трошки. Трошки на цих szkołach. Ja czuł w profajni szkoły w Załoczewi, w Czortkowi 96 uczestników. W Załoczewi witają ci fili 60 dekilka osób. No, co robić na mnie wrażenia? Tym patrzę, że w Czortkowi tylko nulivka i pierwszy stopień, a majże 100 człowiek. A w Załoczewi tylko my je pierwszy rik, a 65 osób w formacji. Duże fajno i zaproszę всіх państwa, no szukajcie naszych filii i przyjednujcie się do tej formacji. Dobra rzecz, budete wdzięczni Radiu Maria, panu Sergiju i mnie za to, co my tu te widłunia szkilne robimy. Ну що ж, дякуємо вам за цю інформацію, отче, і дорогим слухачам принагідно також повідомимо, анонсуємо, що в один із найближчих ефірів поза програмою «Школи християнського життя і евангелізації Святої Марії» ми з отцем Петром за дозволом отця Олексія Самсонова запишемо програму про повстання. Ось ця ініціатива отця Петра Куркевича про Розаріїве, молотовне повстання дійсно набула певного резонансу, і ми плануємо розвинути, можливо, цю чудову ініціативу якимось чином, ну і поспілкуватися так більш-менш детально, що стосується цього повстання. Слідкуйте, дорогі слухачі, за анонсами. Буквально думаю, що на початку наступного тижня десь ми цю програму обов'язково пустимо так званому прайм-таймі, тобто в час, коли найбільш зручно вам буде її послухати. Звісно, вона буде і на сайті. Ну, а що... Тим паче, що наближується 13 лютого, ну не наближується, але не близько, але наближується. І добре було вас, шановні панство, що ви послухали цю передачу, бо кожного 13-го Мати Божа, Марія Фатимська, тобто Марія Розар'єва, мілітарна Марія, кличе своїх дітей в чистому полі, на якісь площі. Так що добре, якби ви послухали перед 13 лютого цю передачу нашу з паном Сергієм, яку запишемо. Ну що ж, амінь, дай Боже нам сили натхнення і гарних думок на той ефір. Ну, а ми повертаємося до нашої теми, потроху її завершуємо, маю на увазі молитва вірою. І перед двотижневою паузою ми записували з отцем Петром програму, присвячену церкві. Далі у нас там є вірою в Святу Вселенську Апостольську Церкву, спілкування святих і відпущення гріхів. От спілкування святих ми перенесемо на наступний раз, а щодо відпущення гріхів, то ми з задоволенням сьогодні про це поговоримо. Отож, чому саме священники, отче, наділені цією владою відпускати гріхи? Моє перше до вас запитання. Каприз, план, мудрість Божа. To Bóg jest autorem tego pomysłu. Dla mnie jest to pomysł genialny, pomysł, który jest kompatybilny, który czytko spouczony z projektem antropologicznym, z takim sposobem życia i dii ludyny, jak Bóg najkraście zna. Bóg najkraście zna, co ludyni jest potrzebne. Tomu Bóg zna, że krim wiry i modlitwy je potrzeba dać ludyni jakiś materialny znak,
щоб людина заспокоїлася, що її гріхи відпущені. І без цього матеріального, помітного і почутного знаку людина до кінця, помимо молитви, прохання, молитви, каяття, і помимо віри в доброту Бога, коли, знаєте, ліва стіна мовчить, і права стіна мовчить, і дарохранительця мовчить, ікони мовчать, стеля мовчить, не відкривається, і ніякого знаку підтвердження цього, що Бог мені прощає, це, що я повбивав 50 мільйонів людей, говорив від імені Йосифа Сталіна, а може і більш ніж 50 мільйонів людей, ну то скажіть мені, ну звідки спокій, знаєте, чи вистачить Сталіну віра, щоб заспокоїтися, щоб Бог точно простив. Але коли батюшка йому скаже, що я тобі прощаю, ну то тоді він в цей спокій. Ну легше. Це є підтримка для нашої віри. Угу. Тобто гіпотетично, якби Сталін, уже перебуваючи в останніх секундах життя, позвав, ну хай то буде, католицький священник і сказав каюсь, священник не мав би права йому ці гріхи не відпустити. Але друге запитання, да, навіть Бог би не мав права і не хотів би мати права не відпустити. Якщо би сказав щиро, тобто навіть зі страху перед пеклом, там не потрібна є велика, висока, гуманна мотивація. Тільки ну, страх, звір'ячий страх перед загибеллю вистачить. Ага, а в чому ж тоді справедливість? Ви неодноразово підкреслювали, що Бог не тільки є милосердний, але й справедливий, так? І тоді людина, яка погубила, ну там, до 50 мільйонів співвітчизників, може потрапити до раю. Ну, якось так. Ні, то неба відразу ні, ну. Треба на початку покатувати трошки, і для цього є чистіліще. Але сповідь рятує Йосифа Сталіна від пекла. Вона рятує тільки від пекла. Вона не катапультує людину в небо, сама сповідь. Натомість спасає від пекла. А тепер перед людиною є ще або земне життя, або, коли це є останній момент життя, перед нею є чистіліще і небо. Або небо. І тепер, коли Йосиф Сталін має такі звір'ячий страх перед... Тобто, коли має низьку мотивацію, ну то потрапляє в чистіліще, де його мотивація набере кштатів відповідних до неба. І коли Йосиф Сталін буде мати час, щоб переосмислити все, і також буде мати час, щоб сам себе з ката, з палача, в жертву, в порядок жертви привести. І не тільки він сам з собою, але ще з допомогою ангела охоронця, можливо, ще інших піднебесних, наднебесних сил. Бо там і чортів можна допустити до нього, і ангелів, і невідомо, може навіть і жертви його на свідання, на розмову до нього, до чистилища спустяться. Бо до чистилища спуститися з неба, раз плюнути, запросто перепрошую. Але до пекла не можуть. Але до чистилища чому би ні? І тоді після таких розмов з жертвами, знаєте, то Йосиф Сталін буде в чистилищі плакати. Ну, а дар сліз поволі нас ската в жертву приводить. Так, ми знаємо, що для відпущення гріхів потрібно мати ці 5 умов доброї сповіді. Отже, от якщо гіпотетично цього ж Сталіна не було тих всіх 5 умов доброї сповіді, але священник відпустив йому гріхи, то, скажімо так, що вірогідне для цієї персони пекло? Залежить, пригадаємо, може, ці умови. Перша умова – це є рахунок сумління, тобто осмислити свої гріхи, хоча б ці найбільш суттєві. Чи гріхи важкі, чи легкі, повсякденні, чи може навіть вади, бо і це може бути, в принципі, як додаток матеріалу для сповіді, принаймні для осіб вже на вищому такому духовному рівні. Друга умова – це є жал за гріхи. Треба просто оцінити їх. Жал за гріхи є перед усім інтелектуальною справою, чи рол інтелекту, подібно як і рахунок сумління. То є друга умова. Третя умова – це є вирішення поправи, тобто рішення метаної. То є вже волітивna справа, тобто залежна не від інтелекту, тільки від naszej woli. I czwarta, co jest spowiedź przed świeszczennikiem,
tak zwana wuszna spowiedź, to do wucha swieszczennika. W wyjątkowych sytuacjach zachalna spowiedź, tak zwana, to koły na przykład Titanic idzie na dno, potopaje, albo koły armia idzie w nastup i nie mają czasu na indywidualną spowiedź, to ci swieszczennik może proszaty na zachał, to praktyka wyjątkowa, niestandardna, w Niemczech, w Belgii robili to standardą, ale Watykan zabronił i nie daje dozwolu, nie tylko nie dozwolu, ale czynić to takoż nie dystym. To jest czwarta umowa i piąta umowa za dosyć wczynienia. W kraw, witaj, naklepkinów, przyznaj się i przeprosy, w zachali widź, no przyznaj się, przyludno, że to naklep był, to trzeba widrobyć zło na skilkę, co możliwe. I teper, no na przykład, jak się Stalin zrobił w rachunku sumienia dobroho, no to zabów pro do jakich grichy, ale co nie oznacza, że spowiedź nie dista, spowiedź jest dista, tylko jest niedoskonała, no to jemu przychadzają w czysty lisi. Natomiast koły, na przykład, win by nie żalił za grichy w zachali, albo na przykład nie wyrzeszył poprawy, no to ta druga i trzecia umowa mnie zdaje się kapitalna. Albo na przykład, kiedy ma w czas jeszcze za dosyć wczynety, a nie zrobił tego, nie wynagrodził, prawda, nie zmienił w zachali swojej powiedynki, dalej by katował, no to spowiedź czynet nie listu. Natomiast pierwsza umowa, to rachunek sumienia, czy winie doskonałej, czy nie ma sutjewego znaczenia. I tu mają także nawet czwarta umowa, to czy Stalin by wstych zaprosić te świadczenia, czy nie wstych, czy by wstych pospowiadać, czy tylko by krzyczał do steli. W sytuacji śmierci takie kajatia do steli mogłoby przynieść jemu spasienia. Tak robi Voltaire. Voltaire pomierają, czy przychadzają encyklopedyst, ludyna prosficzna, żachliwego momentu w historii Francji, jeden z głównych wrogów wtedyszniej cerkwi katolickiej, no i Boga. Win był mądry, póki był zdrowy, ale począł pomierać paniczno bojawca sudu Bożego. I wtedy błaha w swoich kolech, jakich otoczywali jeszcze prywele świeszczennika. One nie chodili, ale znajszł się ktoś przychylny i zawiw tego swieszczennika. No i Wolter pospowiadał się, ale po tym wydurzał i nie rozkajał się tak na sprawdzi. Począł grzeszyć znowu proti cerkwi, proti Boga. I kiedy drugi raz pomierał, tak samo paniczno bojał się sudu Bożego, znowu krzyczał, przywedzić mnie ksiądza, przywedzić mnie swieszczennika. No ale wże jego uczni, jego druzi, znają, czy się tak budę, obstupili jego taką istiną i takim murom, że świeszczennik nie wdało się dobrać się do Woltera i Wolter pomierał, że własne w takiej, no, w deprobaczeni. Ale skażemy, jak żeby nawet bez świeszczennika, ale jego kajatia byłoby szczere, raczej maje szans na probaczenia od Boga, no bo Boch tylko czeka jeszcze probaczyty, co nie tak, że Boch nie chce prostyty. Boch dużo chce prostyty, ale czeka, żeby ludyna była chociażby minimalno adekwatna, żeby chociażby za wołosynku wyciągnuty i z niebezpieki pekła. Отже, от мене цікавить цих п'яти умов доброї сповіді. Ну, в принципі, кожна умова, починаючи з найпершої, ось дивіться, кажуть, у кожного своя філософія, своя мораль. І навіть у тих людей, які, можливо, вивчають більш глибше чесноти, навіть християнські, у них може бути своє розуміння про гріх. І якщо ми візьмемо перший пункт, іспит сумління, це означає, що я маю ретельно якимось чином зрозуміти, що є гріх, кого я образив, яким чином це може бути. Часто людина собі в гріх не заносить деякі речі, де реально людина могла на щось серйозне кинути. Так? Наприклад, візьмемо такий приклад, коли одна людина може бути добра, але своїм інтелектом насміюватися з особи в колективі. Так? І вона може цього не розуміти, наскільки вона глибоко раняє людину, яка поруч з нею знаходиться. І вона на сповіді навряд чи, можливо,
можливо, про це згадає. А це може бути її дуже серйозний гріх, тому що та людина, яку таким чином б'ють інтелектуально, може насправді цілі ночі проводити з відкритими очима. От як бути тут з цими гріхами, які людина може просто в собі не помічати? Куди вони ідуть в часі сповіді, власне, ці невідкриті гріхи, але не інтерпретовані навіть як гріх тією людиною, яка сповідається? Так, ну, так, таке щось може бути з причини, як ви тепер сказали, такої, може, не байдужості, тільки грубошкірності людей, черствоти, малої вражливості людей. Може також бути так, що хтось не визнає за гріх цього, що церква визнає, наприклад, гріхи сексуальні. Я слухав недавно польського священника отця Glasa, zdaje, który pracuje w Anglii. Він говорив в своїй катехезі, що прослідкував за 5 здається, парафіями римокатолицькими в Англії, англійськими парафіями, наскільки я зрозумів, в яких робилося молебен покаяльний. І в рамках цього молебна читалися пункти до рахунку сумління. І в цих пунктах не упомянули взагалі 6 заповіді, не чини перелюбу. І то не зробили цього священники англійські. Натомість він в 5 парафії, які працює, польський священник там на місії в Англії, він в своїй парафії упомянув 6 заповідь, тобто не чини перелюбу, і подав в рамках цього каяльного молебна власне людям також під роздум декілька запитань щодо заповіді, не чини перелюбу. Слухайте, люди були обурені, англійці, і 3 хіба чи 4 особи прийшли потім до нього з закристю з протестом, яким правом він має входити в так інтимні речі, що це взагалі не гріх і так далі. Так що або грубошкірність, або така автономія сучасної людини, котра не визнає над собою авторитету, чи то книги, тобто Біблії, слова натхненого, або не визнає над собою авторитету церкви, як посередників між Богом, між Ісусом Христом і нею. Бо щоб визнати ці всі гріхи, як називає Христос, ну то треба або глянути до книги, тобто до слова натхненого, тобто до Біблії, або posłuchaty Chrystowej Świętej Cerkwi. Ale jakże ktoś nie wyznaje miż Chrystom, czy miż Bogom, a sobą nijakich na ziemi autorytetów, nie chce żyć w cieni Biblii, czy w cieni Cerkwi, chce mieć autonomię, to pogordzuje tymi posrednikami, no to dziedzisno sam sobie wybiera, co jest dla niego grzechem, a co nie jest grzechem. Sam wyrysuje, jak służyć Chrystu. Nie dopuszczają czy takim czynom w pryncypie posłuchy Chrysta do wyznaczenia, co jest wolą Bożą, czy co jest grzechem. Tak że, no, co robić wtedy z tym grzechem? Скажемо, що хтось грішить проти ближнього, і другий варіант – хтось грішить сексуально. І тепер перша особа цього не помічає, а друга особа не хоче визнати, що гріхи сексуальні є гріхами. Наприклад, що гомосексуалізм, чи мастурбація, чи щось такого, то є гріх. Тож гомосексуалізм – це любити інакше, правда? Там собі можна все пояснити. А мастурбація не відрізняється. Ну, і це приємність, і каву. Піття також приємність. Так що можна цього не визнавати як гріх. І тепер що з цим робиться? Богові до лампочки. Чи людина це помічає, чи не помічає, чи людина це не визнає, визнає чи не визнає. Бог рахує це гріхом, кінець, крапка. Але Бог бачить на цю першу особу і бачить, що вона дійсно не по своїй вині актуально і не помічає, що ранить ближнього. Вона є грубошкірна, тому що і там є причини в дитинстві, в вихованні, потім також в деяких її виборах.
No i aktualno ona nie jest winowna w ciemu, że buduczy gruboszkirno i chamsko, i że buduczy kapusto, i kapusta, chowa pusta, i burak, buraczano i duszo, i nie pomiczaje, że to ptaje kolech i koleżanek. Znaczy, grzecha w bezpośrednim smyśle i przypisaty nie można, tego grzecha, ale Bóg, jaki musi, bo to jest sprawiedliwy, musi także glianuć na tę historię. Naskільки ця людина, цей клієнт, є винний в цьому, що став грубошкірним, що став бураком, що стала капустою, головою пустою. Пустою. Наскільки це тільки батьки винні і суспільство, а наскільки також вона сама могла би навернутися, могла би щось пізнати, могла би змінити щось в своєму житті, могла би ця людина вже стати більш вражливою. Тобто наскільки має, тоді не рахуються її гріхи актуальні, що топтає ближніх, тільки рахується як гріх, гріх занедбання, так як ми в храмах у римокатоліків говоримо. Сповідаюся Богові Всемогутньому і вам, браття і сестри, що я зрішив думкою, словом, вчинком і занедбанням. Обаче це гріх занедбання. І по мірі цього гріха занедбання вона буде виновна в цьому, що топтає ближніх. І тепер, якщо є 5% її занедбання в цьому, що вона тепер грубошкірна, то вона відповідає за 5% топтання актуального людей. Якщо гріх занедбання, що вона не стала вражливою, є у неї на 80%, тобто не батьки винні, в принципі, тільки вона, ну то 80% топтання людей є приписаних її. Це одна справа. Тепер щодо особи, котра спеціально ігнорує посередників, тобто голос Ісуса Христа в постаті книги натхненної Біблії або спільноти освяченої, тобто церкви. Христос знову буде дивитися, наскільки вона виновна, що відкидає, а наскільки хтось інший згрішив. І по мірі її виновності, наскільки її вина, а також по мірі, наскільки вона занедбала пошук істини. Тобто, наскільки вона сама гордовита або недбайлива. Вона буде відповідати за це, що тепер робиться актуально. Якщо вона майже невиновна, ну то факт, що не сповідається з гріхів об'єктивних, тобто сексуальних, не буде їй майже приписаний як гріх. Але якщо вона міцно виновна, бо вона міцно горда, або вона мало приклала зусиль, щоб пізнати істину і пізнати Біблію, пізнати церкву як авторитетні структури, назначені, визначені Ісусом Христом над нею, ну то тоді вона понесе більшу кару за власне ці невизнані гріхи сексуальні. Так що, в принципі, все є просте, все є таке трошки, можна навіть сказати, я би сказав, арифметичне, наскільки Бог може до сотих місць після коми визначити, хто яку мав свідомість, хто яку мав історію, хто яку мав волю. Так що у Бога все може бути ідеально арифметично. Отже, ви знаєте, от нещодавно взнав новину, що, здається, в одній з парафій Дубліна в Ірландії взагалі єпископи відмінили сповідь як таїнство. Тобто там вирішено було таким чином зробити через те, що в часі Євхаристії спільнота вірних вже каже «Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати Іса», і так далі. Да? А тому вже до таїнства сповіді вже не треба доходити, тому що і так уже ми перед ближніми визнаємо якісь там свої гріхи. Отже, от для того, щоб наші слухачі, можливо, не сумнівалися, що таїнство сповіді, воно все одно потрібне, не дивлячись на те, що ми визнаємо в часі Євхаристії. Поясніть суттєву різницю між визнанням гріха в часі Євхаристії і таїнством сповіді в конфесіоналі.
Якщо це дійсно відповідає правді, якщо це дійсно факти, що такі єпископи таке рішення прийняли, і якщо ви добре зрозуміли їх намір і фактично є так, як ви оповіли, то перше хочу сказати коментар по відношенню до цих єпископів. Анатема сіт. Нехай будуть прокляті, тобто нехай будуть виключені, вилучені з церкви і з сонму спас. Ценних, поки в такому грісі перебувають, тому що не себе тільки нищать, але нищать також стадо Боже. Тобто хай будуть прокляті. Так як каже апостол Павло, no, таких треба виключити з церкви і Ватикан повинен відразу. І надіюся, що відразу Ватикан зареагував, а якщо ні, no, то потім може зареагує, бо тут повинна бути моментальна повинна бути екскомуніка для таких єпископів. На початку спроба переговорити, але потім на щось такого то навіть немає хіба кар церковних, які є виключення з церкви. Чому? Тому що це є єресь. І це створює зовсім іншу церкву, ніж церква римська, ніж церква католицька. Ці єпископи, якщо так роблять, вони змінюють навчання, тобто доктрину, не питаючи папи римського, не питаючи Рима, не питаючи апостола Петра, вікарія Христового на землі, змінюють доктрину, це перше. Друге, створюють практику і через цю практику дуже глибоку, суттєву, не якусь там зовсім поверхневу, тільки акцидентальну, тільки через суттєву практику змінюють практично церкву на іншу церкву, ніж вона була 2000 років. Таким чином вони самі виключаються з церкви, бо не визнають доктрини церковної і вони не є в такої церкві, в якої ми з вами, пане Сергію, і ви, радіослухачі католики, є. Так що вони є в екскомуніці практично ipse facto, через сам факт дій, навіть Рим навіть не мусить, думаю, екскомунікувати цих єпископів, вони самі виходять з церкви через зміну доктрини і зміну суттєвої форми, суттєвої практики церковної. Практики, яка стосується найглибішої дійсності, якої є таїнства. Так що дві речі тут вони ламають. Доктрину і таїнства. To je suć praktyczno cerkwy, to je gwałt na tili Chrystowemu, na Jezusie Chrystii. I Jezus mógłby skazać takim episkopom, czemu wy mnie preslidujete? I ja bym nawet tak skazał, męż preslidowa w cerkwu apostoł Pawło, który wbywa w tiło cerkwy, to chrystian, niż preslidując Chrysta, to jego cerkwu, taki єпископ чи священники, котрі змінюють доктрину і котрі викидають таїнство. Вони нищать, переслідують Христа тире церкву набагато глибіше, бо не проти тіла виступають, тільки проти тіла і душі виступають. Тобто це є набагато потужніший гріх. Яка є різниця між таїнством сповіді a naszym kajaciam, nasze kajaciam podczas Eucharystia jest taństwem, ale nie jest taństwem messa, to w jakomuś planie jest, ale taństwo Eucharystii oznacza prosto, że ten chlib, który był chlibem do jakiegoś momentu podczas messy, перестає бути хлібом, а стає тілом, душою, тілом і кров'ю, душою і божеством Христа. І то є таїнство Євхаристія в такому найбільш прямому смислі. Натомість ці обряди вступні, то є просто молитва. Ясна справа, це є молитва офіційна церкви, це є літургія, це є щось більш ніж приватна наша молитва, але все рівно жанр теологічний цього каяття нашого підчас обрядів вступних, чи у греко-католіків православних в цьому Господи помилуй, безкінечному і добре, що безкінечному, то є тільки молитва. То не є таїнство. То є молитва в рамках літургії, тобто офіційна молитва церкви, в якої церква кається. Натомість, і що це означає?
просить про пробачення гріхів тоді церква. Ну і ми особисто просимо за нас і за наших братів, і церква, як наречена Христа, просить про пробачення гріхів. Натомість, що відбувається в таїнстві сповіді? В таїні сповіді про пробачення гріхів просить Бога Отця людина Ісус Христос, тире Син Божий. Тобто за нами просить вже не церква Христова, але просить Син Божий, Ісус Христос просить. Мало цього, Він не тільки просить, Він в цьому таїнстві сповіді виступає як Бог, котрий став людиною, людина, котра в потах, сльозах і в кровах вистраждала, людина, котра спасла нас, відкупила нас від гніву Божого і від пекла. І він, таїнство означає, що він ангажує в це прохання за нас, в це ходатайство за нас перед Отцем, він ангажує все своє життя, включаючи смерть свою і воскресіння, і всі молитви свої, всі пости, всі труди, всі праці, і в своє божество ангажує. Не тільки це, що стосувалося людської природи, а також своє божество Сина Божого. Ну, тобто маємо такого хататая, такого заступника, що вже більшого мати не можемо. І Бог Отець ні в чому не відмовляє Синові. Тим паче, що не тільки Отець прощає, але як каже в Євангелії від Йоанна сам Ісус, Отець передав суд мені. Так що тут не тільки Отець може просити, тут сам Син може просити. Те, що й робить в Євангелії. Так що тут можна сказати, Ісус за нас помирає. Тут Ісус для нас в таїнстві сповіді втіляється, народжується, працює, проповідує, помирає, є похоронений, сходить у відхлань, піднімається з мертвих, возноситься на небо, сідає одесною Отця. І таким чином він це все робиться в таїнстві сповіді. Чому це все робиться в таїні сповіді? Бо то є, власне, тайна. Тайна – це не є нормальний час і це не є нормальний простір. Тобі здається, що ти клякаєш перед священником. Тобі здається, що є година 19.00 чи там 18.30. Але крім цього, що ти клякаєш в якомусь храмі перед священником і що це є 18.30, крім цього, це є Голгофа 2000 років тому назад, крім цього, це є Вифлеєм 2000 років тому назад плюс 33, крім цього, це є Назарет, коли він зачався, крім цього, це є Вифлеєм 2 роки, декілька років в Єгипті, декілька років добрих в Назареті, потім 3 роки публічної діяльності. І в цьому просторі також є його спокон вічність і його вічність. І тут є все його, вся його людська суть і подвиг, і тут є все його божество і тайна божества. Так що, слухайте, тут маємо такого хадатая, що би ми не зробили в порівнянні з таким хадатаєм, то є нул. Найбільший гріх Сталіна то є нул в порівнянні з таким хадатаєм. Тому, коли священник відпускаючи нас зі сповіді, застукає в дверки сповідальниці, то це є найбільш милосердний звук, який є в світі. І маємо цілковиту впевненість, що всі наші аборти і 50 мільйонів людей, яких ми вбили, товариш Сталін, ці всі гріхи є нам точно відпущені. Натомість, коли Сталін стоїть на службі Божій, і ти, котра зробила 10 абортів, стоїш на службі Божій, і разом з церквою співаєш «Господи, помилуй», то знай, що в цьому моменті не Христос за тебе кається, але кається за тебе ти, ці люди, які є тут на зібранні, і кається вся церква. Ну, але твій гріх може бути більший, ніж могутність церкви. В принципі, твій смертельний гріх, який нищить твої відносини з всемогутнім Богом, нескінченним Богом, він має в якомусь смислі нескінчену вартість. Натомість церква то є скінчена вартість, бо це є все ж таки цей людський компонент. Церква має скінчену вартість і молитва церкви має скінчену вартість. Скажемо, плюс 100
відсотків. Або давайте навіть скажемо, хоча це нелогічно, плюс тисячу відсотків. Але це є скінчена вартість. А гріх, який зірвав твою єдність з Богом, має вартість мінус нескінченості. Так що не маєш впевненості пробачення смертельних гріхів. Маєш впевненість прощення повсякденних гріхів, тому що повсякденні гріхи, котрі не нищать твоїх відносин з нескінченим Богом, вони мають скінчену вартість, котра є менша, ніж могутність і цінність в очах Божих церкви Христової. Тому молитва церкви і твоє каяття особисте при якомусь щирому жалі daje tobie na początku służby Bożej proszczenia powszechnych grzechów, ale nie śmiertelnych, bo jak ja już wskazał, śmiertelnych grzechów wartość negatywna jest w pryncypie taka, jak żachitia, które stało się, a stało się nieskinczone żachitia, ty wtratyw jedność i związek z nieskinczonym Bohom, to z nieskinczonością wtratyw. Tomu negatywna cina гріха смертельного є нескінченість. Натомість молитва скінченої вартості церкви є, має вартість скінчену, тобто обмежену. Так що не може тут дати пробачення гріхів і не може тобі дати гарантії, впевненості, що цей гріх був прощений. Тому на гріхи смертельні, в принципі, тільки Таїнство сповіді, а якщо немає священника або можливості підійти до нього, ну то каяття так зване досконале, але далі не маєш впевненості тоді, бо ти не знаєш, чи твоє каяття, твій жаль є досконалий чи ні. Натомість при тайні сповіді не мусиш мати досконалого жалу, важко його взагалі досягти. Чому? Тому що досконалий жал за тебе в тайній сповіді має навіть не церква, тільки має Христос, Син Божий. Отже, в часі молитви, в часі таїнства сповіді ми визнаємо свої гріхи, розповідаємо деякі там деталі, як цей гріх стався, деякі взагалі далі йдуть, вони розповідають, як цей гріх глибоко-глибоко зароджувався, пам'ятають буквально всі нюанси. І це таїнство може сповіді тривати там годину-півтори, поки священник не витримає і не скаже, якби закругляйся, давай по суті, і так далі, і тому подібне. Тому моє запитання ось яке. Які деталі важливо озвучувати? І взагалі, наскільки ці деталі є важливі саме в таїнстві? Чи можна просто сказати там, гріх там такої-то заповіді, такої-то заповіді і все. Навіщо деталізація? Можливо, взагалі не треба детально казати навіть, який гріх, просто казати, що згрішив в конфесіоналі і все, і навіть не озвучувати цей гріх. Навіщо ось це розкриття? Адже священник є посередником між Ісуса Христа, між Ісусом Христом та людиною. І казати священнику цю деталь не потрібно, тому що Ісус Христос якби в серці. І достатньо того, що ти прийшов в конфесіонал і сказав, от жалію за ці гріхи, яких там багато, каюсь, тому що так, так і так. До речі, багато священників говорили, що з цим мають проблеми чоловіки, особливо жінки, яким взагалі дуже важко деякі гріхи озвучувати на сповіді. То, можливо, це був би вихід, чи все ж таки ні? No ja w Irlandii także zostawiam się z tym, że tam nawet episkopy zabroniają świeczennikom, no może nie wszyscy episkopy, ale ja tam był w jednej miejscowości, daje sanktuarii, takie świadkowe, witpustowe miejsce, gdzie świeczennikom zabroniają się pytać, że pro konkretni grzechy, to ja tak rozumiem, że ludzie na przychody do takiego świeczennika, i każe, no ja grzeszna, kaju się przed Bogiem, przeproszę za wszystkie grzechy. No i co? No to jakby do mnie taka przyszła i do wszystkich nas, świeczenników, jakby taka ludyna przyszła, no to my nie prostymy o grzechy, tomu, że tajna spowiedzi, że była, no znajdę, tu trzeba mieć nawet taką samą jakby
powagu dla, nie tylko dla Boga, ale dla tego swaszczenka. No w pryncypie, dlaczego ja syżu w tej spowiedalnicy? Żeby ty przyszedł i skazał mnie, że ty grzeszny? To jedy sobie do skulpturki skażę, że ty grzeszny. No, no to... No na wieścio, no to poniatno, że ty grzeszny. To nie. Jak szczo Bóg disno chce, żeby my spowiadali się przed świeszczennikom, naskilki i tak wsi je grzeszni, i wsi znają, że wsi je grzeszni, to nie ma sensu mówić raczej tak zwanych truizmów, prawda? Truizm, to rzecz jasna i oczywidna, no. Takowo czorta mówi, że ja grzeszny. No, no, to tylko Bóg nie grzeszny, wszyscy my grzeszni. To takowa czorta mówi, rzecz, która jest dla wszystkich pojętna i wszyscy ma praktykowana. To nie ma sensu. To na wieś, co ty zajmujesz? Ujawić teraz sobie do absurdu dowiedzieć, bo stoi 1000 ludzi i ja będę siedzieć 10 godzin, dlatego, że wy mnie skazali, że wy grzeszni, poszli wy k czortu. Ja wtratyłem 10 godzin dla jakichś tam... Pyry, tak? Jakiś bla, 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 przepraszam, tak? Nie. Nie będę ja siedzieć i mrznąć 10 godzin, żeby 1000 idiotów wskazało mi, że oni grzeszni. Sorry. To napiszcie na listoczku i pokażcie mi jednoczasno, każdy swój listoczek, ja je grzeszny. A ja wam machnę chrystą w powietrze i poszli wy wszyscy k czortu. Nie, to nie ma sensu. Jak to Gospodź chciał, żeby my przyszli do świeszczennika, i spowiadali się, to nie mówią czy zachalnych rzeczy, tylko mówią czy co u kogo na duszy, jak śpiewają Okan Elzy, co u kogo na duszy, na historii, na pamięci. Przy czym i ta mowa nie pro jakieś przygody, czy pro wrażenia, i ta mowa pro grzechy, tobto świadome, dobrowilne, poniszczenia, perestup powiązanej z Bożej albo cerkownej zapowiedzią, osobliwo z Bożej. To złamania Bożych prawił. Mm-hmm. Konkretno. I teraz, kiedy mamy materię ważkiego grzechu śmiertelnego, to mnie wczyli jak małego chłopczyka, żeby to nie mówić gdzieś w połowie spowiedzi, czy na przykinci, kiedy świeczennik drymaje, ale żeby to mówić na początku, to detaliczni grzechy, tam jakieś tam mali grzechy, powszechni na koniec. Coś, co skuczne na koniec. A na początku coś, co ciekawe. To, kiedy ty zgrzeszysz serioznymi grzechami, dawaj ich na początek. A nie tam, kiedy zamulisz, i tak, że nawet świeszczennik nie pojmę, nie zrozumie w potoku twoich sliw, tam też popróbujesz jakoś tam wtopyć te grzechy, i tak, żeby ich nawet nie było widno. I ja zawsze tak spowiadałem się. Nie poczynają od jerundy, tylko poczynają od suti, a na jerundu zaliczają na koniec. A kiedy mówią o grzechy ważki, to trzeba skazać, słuchajcie, kilkość. Bo jak mnie kiedyś spowiadał się jeden, że win wbył tam 6 czy 7 ludzi. Ja mówię, słuchaj, 6 czy 7 tam ich kotyki wprojecha te maszyny za swoje życie. Ale jak że ty wbywał ludzi, no to ty ma nie skażę konkretno. No a win mnie każe, no ja siomu Rizaw, ale nie znał, czy to Rizaw, no. Ja każę, dobre, rozumiem. No ja teraz zmienię troszkę tę rozpowiedź, żeby to nie była zrada tajny spowiedzi. I krim cego ja pracuję w 15 krainach, tak że nikt nie zdaje w jakiej krainie. I ja troszkę zmienię tutaj, skażemy o detali. Natomiast rozumiecie, no jest ważliwym, czy to jest wbyw trzech ludzi, czy ty wbyw 50 ludzi, czy ty wbyw 50 milionów ludzi, no to chyba jest różnica, prawda? Także w takich ważkich sprawach to trzeba skazać kilkość. W takich sprawach tam mniej ważliwych to trzeba skazać, no to, że można tak milczeć. Odnym słowem, szanowni państwo, to trzeba dumać, no i świeszczennik nie jest prosto tylko posrednikom, tak, winie posrednikom, ale pamiętajmy, że stajemy na kolinach przed świeszczennikom, winie prokurorom, winie sudieju, winie przedstawnikom Jezusa, który je prokurorom i sudieju. Nie, przepraszam, Jezus nie jest prokurorom i świeszczennik nie jest prokurorom. To ty masz buty, ty przychodzisz i to ty w spowiedzi masz buty nie adwokatom, tylko masz buty prokurorom, a świeszczennik ma buty
суддєю, Ісус Христос має бути суддєю, ну і також адвокатом твоїм. Але ти, як і сповідаєшся, ти маєш виконувати функцію прокурора. Бо якщо не виконаєш функцію прокурора над самим собою, значить ти не зробив першої, і другої, і третьої умов доброї сповіді. Ти не зробив рахунку сумління доброго, ти не жалієш за гріхи відповідньо, ти їх легковажиш, і ти так насправді не вирішив їх покинути, тому їм замулюєш це все, бо немає в тобі цій ненависті до цих гріхів. Отже, пам'ятаємо той епізод грішної жінки, багато хто каже, що це була Марія Магдалина, коли її на гарячому впіймали і вже мали намір закинути камінням, Ісус Христос її спас і потім промовив, що йди, і потім не гріши. Бачимо на цьому прикладі, що він, ну, якби деталічно не запитував жодних деталів, і тому перше моє запитання в цьому євангельському епізоді, чи це можна рахувати за сповідь? Її, цієї жінки. Йоанн 8 розділ. Я би сказав так. Формально можливо, що ні. Але папа Франциск, знаєте, то є такий неформаліст, папа. Він оповідає, чи то зі свого життя, чи то ktoś mu opowiadał. Уявіть собі, що сидить священник в сповіданці, приходить дівчина, там, наче то сповідається, він каже, no to ja tobie proszczu grichy, i ona na kinci каже, wy nie możecie mnie prostu tych grichów. A він каже, czemu, ty nie żalijesz? A ona каже, żaliję za ty grichy, ale ja nie chrystianka. A kto ty? Muzułmanka. I він каже, а хочеш стати християнкою? Вона каже, хочу. No, то хочеш, щоб я тебе охрестив? Да. No то давай прийди завтра, то я тебе завтра охрещу. Але вона завтра вже не прийшла. І папа римський, коментуючи цю подію, не знаю, чи не зі свого життя, тільки з життя власне цього священника, який йому оповідав, каже до нього, дурак ти, дурак. Треба було вийти зі сповідальниці, підійти туди, де є посвячена вода в храмі, там, де люди входять чи до храму, перехрещуються, ну, хрестяться цією водою, скраплюють себе. Треба було взяти цю воду і сказати, я тебе хрещу во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Без підготовки, без батьків хрещених, без нічого. Ну, але це є наш папа, такий, котрий не любить формалізму. І в справах виняткових ламає всі ці добрі структури, стандартні структури. Я би сказав, що Ісус Христос в якомусь плані також був неформалом і в такому плані це могла бути сповідь. Чому? Бо він міг помітити, що вона не заперечує цим, котрі її звинувачили. Він міг також помітити, що вона кається в цьому. Він не бачив протесту, він не бачив бунту і він не бачив, можливо, тільки страху перед смертю. Він побачив, можливо, в її душі щось інше, бо щоб простити її гріхи, то він мусив це щось побачити, бо якби він не побачив, то він не мав би права її прощати. Чому? Бо тоді Бог би гвалтував її автономію, її вільність. Вона має право піти до пекла, якщо вона хоче. Вона має право не хотіти Божого пробачення. Так що куди лізеш, Боже, з цим пробаченням? Я його не хочу. І маємо цю сцену на хресті, коли Ісус одному може простити з розбійників, але другому не має права простити. Бо цей би сказав йому, куди ти лізеш? Я не хочу. Так що, коли Ісус лізе вже з пробаченням, так скажемо по нашому, не гарно, але я люблю так казати, no to коли він іде вже, несе це пробачення, то він мусив побачити адекватну в неї готовність. Так як у розбійника на хресті почув цю готовність, то у неї мусив побачити. І в такому смислі маємо тут все, що потрібне. Панове допомогли їй зробити рахунок сумління, ситуація допомогла їй каятися, ситуація і любов Христа допомагає їй вирішити, що це не буде робити подалі. Ось тепер вона перед Ісусом, вона сокрушена, стоїть на колінах перед ним,
Вони відійшли всі, і на кінець Ісус ще й скаже про п'яту умову. Тобто вона начебто безслівно, мовчки, каючи, сповідається перед ним. Не мусить визнавати гріхів, за це озвучили вже колеги. І Ісус, відпускаючи її гріхи, каже їй ще про п'яту умову важливу. Іди і більш вже не гріши. Ото є вас це за досить вчинення. А що означає іди у Йоанна? Іди у Йоанна, шановні Państwo, не означає іди вертайся до хати на вечерю. Таке іди у Йоанна означає іди за мною, панянко. Іди за мною. А це означає чудове за досить вчинення. Отже, дивіться, якщо ми йдемо далі по цим п'яти сходинках сповіді доброї, то бачимо, що наступною є щиро жаліти за гріхи. От ви знаєте, два моменти правдивого, одного з яких правдиве покаяння, друге покаяння було неправдивим. Я маю на увазі історію Юди Іскаріоти і Петра. Петро правдиво покаявся, а Юда – ні. Що вони робили, що Юда робив неправильно і що Петро зробив правильно? Рахунок сумління ідеальний у одного і у другого, думаю, окей. Ну, бо Юда Іскаріотський іде до священників, первосвященників і пробує відробити, за досить вчинити. Каже, я видав кров невинну і віддає також гроші. То є важлива справа віддати гроші. Тому всі олігархи, які вкрали гроші у народу, не зможуть увійти до неба, поки не віддадуть до останньої копійочки. Вони це зроблять вчистіліші, якщо повезе, якщо пощастить. Але і вони не тільки віддадуть до останньої копійочки, але ще буде їм нарахований відсоток, галопуючий відсоток, який зростає галопуючим темпом. Так що, слухайте, красти. Бідулашка, коли краде, бо хоче вижити, бо не може вижити, то не краде, тільки, можна сказати, милостиню придбає. Натомість, коли хтось не мусить, не воює за виживання, а краде, хай знає, що після сповіді, чи священик тобі це скаже, чи не скаже, ти мусиш віддати. Ти мусиш віддати. Без цього немає п'ятої умови і сповідь є недійсна. Ти мусиш віддати, або принаймні мусиш позбутися прибутку нечесного. Окей. І тепер, що зробив Юда? Це зробив, власне. Юда є прикладом, що прийдеться віддати. Натомість, ну що у нього було? Він помилив, тобто так, рахунок сумління добре, перша умова, п'ята умова у Юди Іскаріотського також добра, за досить вчинив. Навіть, я би сказав, переборщив, бо він не тільки пішов і хотів Ісуса спасти, віддав гроші, це є друге, але ще повісив себе, ну, якби це йому порахувати за самобічування, ну то вже більш не міг. Так що п'ята умова сповіді у нього добре зроблена. Бракувалоби мені тут, точно бракує четвертої умови. Він би повинен шукати зустрічі з Ісусом арештованим, піти під хрест і спитати священника, первосвященника нашого визнання, Господи, ну, перепрошую, він би мав би піти. Роман Бранштетер, польський письменник, автор єврей, навернений на католицизм в Асизі, в дусі святого Франциска Асиського. Він, пишучи свій роман «Ісус з Назарету», каже такий гіпотез, що Юда Іскаріотський хотів швидше, ніж Ісус Христос, дійти до Бога Отця, станути перед Богом Отцем, щоб якось виправдатися. Ну, то такі бавачки трошки великого польського письменника. Натомість, хоча, хто знає, але раczej бавачки. Натомість, ну що, він бракує, бачите, брakuje в цій розпачі, точної розпачі Юди, брakuje тут контакту зі священником. Якби він пішов на Голгофу якось,
А міг би туди піти спокійно, бо Синедріон би його перепустив. Ну, впустив би туди. І він би посповідався перед Ісусом, ну, то би почув. Це, що почув, слово милосердя від священника би почув. І мав би полегшення. Ну, бо він би навіть почув це, що можливо, що почув розбійник, що сьогодні будеш зі мною в раю. А тоді би Юда спитав, пане, а що зі мною? А Ісус би йому сказав, а скільки хочеш жити на землі? Ну, стільки завжди хотів. Ну, то добре, то через 30 років будеш зі мною в раю, тільки більш вже не гріши. Ось після такої розмови зі священником, з Ісусом Христом розп'ятим, він би міг вертатися і не був би Матій апостолом в місце Юди. Так що шукайте, шановні Państwo, czwartego elementu цього процесу переміни, тобто розмови зі священником. Тому сповідатися треба не на колінах. На колінах треба каятися і приймати розгрішення, приймати прощення на кінець сповіді. Сповідатися треба сидячи, щоб розмовляти зі священником, щоб це була розмова, щоб було більш часу. Я кажу так, перебільшую чи трошки. Ну, так що не вистачає тут четвертого елементу у Юди, і точно щось було не так з другим і з третім. Жал за гріхи він переживав почуттєво, а жал за гріхи повинен би переживати інтелектуально, не в почуттях, але в інтелекті. Подивитися на свій переступ очами Бога і подивитися на реакцію Бога очами Бога. Очами Бога. Яка є реакція? Бог чекає на його навернення. Бог не хоче його засудити. Бог готовий його прийняти. Тож Юда Іскаріотський чув притчу про блудного сина і милосердного батька. Так що повинен був подивитися на свій переступ, але також на реакцію Бога. І з точки зору Ісуса, так як Ісус навчав його ці 3 роки, і би зрозумів, так, ти зробив жахливу річ, до речі, допоміг спасти людей, ну, але все рівно допоміг ханебно. Несеш кару, понесеш кару, але є велике милосердя, вертайся. Але він, власне, жаль переживав почуттєво, як скотина, jak nie homo sapiens, bez intelektu. Wkluczy Judo Iskariotski intelekt teologiczny, intelekt wirujący. Przygadaj sobie propowiedzi Jezusa. Gliań na swoją prowinę oczami Jezusa i dogadaj się, że dokładnie tak samo, jak Jezus by zareagował na tebe. A ty wże Jezusa znajesz 3 roki, tak samo Otec na tebe reaguje. Nie inaczej. Idealno tak samo. To mu je miłosierdzia. I jakby win płoniał, win by sobie z ohydy w tej grzech z jednego boku, ale z drugiego boku win by znał, że trzeba przypasty do Boga. I to jest drugi element. Żal za grzechy, szanowni Państwo, jest intelektualnym, a nie poczuciowym. Tak, koły za intelektualno-teologicznym oglądom idą po tym poczucia, na przykład Darcy List, to jest okej, okay, ale koły poczucia nie idą za teologicznym, intelektualnym oglądem, tylko sobie łazią jak chociaż, no to nie jest dobre. Poczucia mają być słuchniani intelektu wierującemu, który dywicja na ten grzech tak jak Bóg dywicja i dywicja na Boga tak jak Bóg dywicja. To mu pani, która zrobiła aborty, ma je powierty, że Bóg ciłuje jej w czoło, w szczoczku, w drugą szczoczku, w usta, przytuliaje, przyhortaje, chłady i każe, panianka, ale wże bilż w następnych spowiedziach pro ci abort nie każesz, okej? Okay? A ona płaczu czy skaże, okej, okay, i je kinec, i abortiw nie ma, i one jeszcze zajdź, bo co tobie każe, panianko, twój intelekt w żalu za grichy, bo toj, który z niczego stotworzył usę, w mije twoich 10 abortów obernuty w niczego. Ich nie ma. Ich nikoły nie było. Nie wier swojej pamięci i nie wier zapisom w rejestracji w poliklinicy. Wieruj słowu Twojego Boga. Ich nikoły nie było. I to jest właśnie
подивити жаль за гріхи і дивитися одним оком на свої гріхи, а другим оком на Бога. І то є власне добре пережити жаль за гріхи. А третій буде, коли добре переживемо другу умову, то постанова зміни буде також адекватна, але до неї вже Юда Іскаріотський не мав шанс дійти, тому що дорогою до неї є власне відповідний інтелектуально-теологічний огляд своїх жаль за гріхи. Він увійшов самими почуттями, він увійшов з поганим поглядом на це, і це привело його не до третього, до постановлення поправи, зміни, метаної, тільки це привело, цей смуток привів його до ще гіршого гріха. Кліна кліном, ще гірший, повішуся, до розпачі. Невралгічний пункт. Зле прожив, пережив другу умову доброї сповіді, жал за гріхи. А Петро – добре. Ну що ж, отче, дякую вам за цю надзвичайно потужну програму. Дорогі слухачі Радіо Марія, її повтор ви зможете почути вже завтра на нашому офіційному сайті radiomaria.org.ua. Слідкуйте за анонсами, ми маємо ще зробити з цим дуже важливу програму про розарійне повстання, тому ми сповістимо, коли ця програма вийде в ефір. Ну і також не забувайте слухати отця Петра по суботам о 21-й годині програму «Кава з капуцином». Ну, а це... Каюс, перепрошую вас і слухачів, мушу розкаятися тут, бо задовгі були ці мої виголоси. Вас не допускав трошки сьогодні до мікрофону, перепрошую. Ні, отче, все нормально, вони були продуктивні. Гординя Куркевича є безмежна, знаєте, безмежна гординя Куркевича є. Не помітив, отче, взагалі. Ну що ж, дорогі слухачі Радіо Марія, ця програма завершена. Вів ефір Іваницький Сергій, постійний автор, отець Петро Куркевич, програма «Школи християнського життя і реалізації Святої Марії». Дякуємо, отче, до нових зустрічей в ефірі. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!